Якщо ви подивитесь на Японію зовні, то побачите наступне. Роботи, передові технології, практично нульовий рівень злочинності, неймовірна культура, третя за величиною економіка у світі, здорове населення та компанії, які відомі всьому світі. Багато в чому ідеальна країна, але якщо ви подивитесь ближче під поверхню, то побачите, що хоча все це і правда, але існує інша, набагато темніша сторона життя в Японії. В Японії мільйони людей, які не змогли досягти успіху в суспільстві, опинилися повністю ізольованими від нього, без доступу до роботи, шлюбу та засобів для нормального і щасливого життя. Вони відомі як втрачене покоління і складають майже 15% населення країни. А їхня сумна історія є символом відпадіння Японії від благодаті та ознакою її тривожного майбутнього. Темний бік Японії. Втрачене покоління. Що ж, зараз про це здебільшого забули. У 80-х роках 20-го століття Японія розглядалася як наступна економічна наддержава, яка мала замінити Сполучені Штати і повністю взяти під свій контроль світову економіку. Подібним чином ми можемо бачити сьогодні Китай. Це здається настільки певним, що в США існувало серйозне занепокоєння щодо Японії через статті в газетах, в яких йшлося про економічний Перл-Харбор і про те, що Японія збирається купити всі Сполучені Штати, а також через такі фільми, як «Міцний горішок», «Сонце, що сходить» і «Той, що біжить по лезу». У всіх цих фільмах використовується троп японської корпорації, які захоплюють Америку і весь світ. Ця тривога була результатом японського дива. Три десятиліття величезного економічного зростання поспіль стали важливим завдяки унікальній японській економічній системі, яка на той час вважалася кращою за західну модель. В основному вона базувалася на співпраці між гігантськими корпоративними картелями та японським урядом. Ці картелі під назвою Кейретсу були, по суті, альянсами найбільших японських корпорацій, які володіли акціями одна одної і, будучи формально незалежними, працювали разом, щоб підтримувати одна одну. А найбільші з них отримали несправедливу підтримку від уряду у вигляді величезних кредитів, що розподілялись Державним національним банком Японії. Це фактично означало, що ці альянси мали доступ до нескінченного потоку готівки для фінансування своєї агресивної експансії за кордоном, той час як уряд блокував вихід компаній на японський ринок. Це не була здорова чи справедлива система, але вона працювала. Японський фондовий ринок процвітав, японські товари завойовували один ринок за іншим. І звичайні люди знали, що якщо вони старанно працюватимуть і отримують університетську освіту, то отримують солідну роботу у великій корпорації, що означатиме гарантію довічного працевлаштування. Японію було не зупинити, і все йшло чудово, аж доки не сталася ця мить. До 1991 року Японія зростала надзвичайно швидко протягом трьох десятиліть поспіль і стала другою найбільшою економікою після Сполучених Штатів. Оскільки економіка зростала, зростали ціни на нерухомість і вартість компаній, що котирувалися на фондовому ринку. Наприкінці 80-х років 20-го століття цей гай перейшов у стадію овердрайву, перетворившись на спекулятивну манію. Всі вважали, що економічний бум і зростання активів триватиме вічно і що чим більше ви інвестуєте, тим більше грошей ви заробите. А тим часом Національний банк Японії продовжував друкувати і позичати гроші практично всім, хто їх бажав. Незалежно від того, для чого ці кошти були потрібні і наскільки надійними були кредитори. А потім одного дня бульбашка луснула. Протягом 1990 року фондовий ринок впав на 43%, а за ними ціни на нерухомість. Лопнувша бульбашка означала, що звичайні люди мали набагато менше грошей, які можна було витратити. І що ніхто більше не бажав інвестувати в японські компанії. Це призвело до того, що через рік після того, як бульбашка лопнула, в японській системі швидко почали з'являтися тріщини, і було виявлено, що корупція в японському бізнесі та уряді була широко розповсюдженою і звичайною справою. Від інсайдерської торгівлі до маніпуляцій з акціями, шахрайства та хабарництва. І що практично необмежена пропозиція кредитів створила сотні компаній-зомбі, які збанкрутували багато років тому, але продовжували виживати завдяки нескінченній пропозиції дешевих грошей, запозичених у держави. За одне десятиліття Японія пройшла шлях від економічного тигра на японському диві до хворої людини Азії. Але хоча це було вирішенням проблеми падіння, вона не була такою вже й унікальною. Економіки різних країн злітають і падають, і це частина життя. Але в Японії все було інакше. На відміну від інших країн, економічний спад в Японії мав руйнівні наслідки для цілого
минулого покоління, наслідки, від яких мільйони людей так і не змогли оговтатись. Так чому ж це сталося? Для того, щоб відповісти на це питання, нам потрібно зрозуміти японську культуру праці та найму на роботу. Вона, м'яко кажучи, дуже інтенсивна та має кілька унікальних аспектів, які роблять її зовсім відмінною від будь-якого іншого ринку в світі. Корпоративна кар'єра в Японії починається з Шишоку Кацудо – унікального японського ритуалу пошуку роботи, який випускники університетів проходять наприкінці навчання. Багато компаній, у тому числі найбільші, приймають на роботу лише свіжих випускників. Причому лише по одному на рік і лише кілька десятків людей одночасно. Випускники проходять ритуал пошуку роботи, наповнений груповими співбесідами та семінарами, через які проходять тисячі людей, одягнених в однакові чорнобілі костюми. І в кінці цього ритуалу вони отримують роботу і зберігають її протягом десятиліть, аж до виходу на пенсію. Відповідно до іншої поширеної політики, відомої як Шушінкою або довічне наймання, а їхня компанія потім просуватиме їх тільки зсередини, згідно з політикою, відомою як Шані Шушан. Виховання та розвиток своїх співробітників протягом їхньої кар'єри, щоб одного дня вони стали майбутніми керівниками. Ця практика, яка була в основному універсальним стандартом у 90-х роках і досі дуже поширена в Японії, приносить стабільність, але вона також створює неймовірно жорсткий ринок праці. Якщо ви хочете отримати хорошу роботу, у вас є одна спроба після університету. І якщо вас прийняли на роботу, ви залишитесь з компанією до кінця своєї кар'єри. Але якщо вам це не вдасться, ви залишаєтесь на вулиці, і двері більшості компаній залишаться зачиненими для вас назавжди. Але справа в тому, що коли економічна бульбашка лопнула і економічний бум закінчився, цей ритуал був порушений, в той час як під час буму було не так важко отримати хоча б якусь корпоративну роботу. Після 1990 року більшість компаній повністю заморозили наймну роботу майже на ціле десятиліття. І вони не наймали жодного випускника, щоб зберегти всіх своїх довічних співробітників під час економічної кризи. Зрештою, вони відновили прийом на роботу в новому столітті, хоча знайти роботу стало набагато важче. Але для цілого покоління людей, які закінчили навчання в 90-х роках, було вже надто пізно. На той час вони вже не були випускниками, тому компанії не обирали їх на роботу, оскільки наймали свіжих випускників, натомість ті, чия єдина провина полягала в тому, що вони народилися не в той час, пропустили свою роботу і випали з системи. І ціле покоління, мільйони людей залишилися позаду. Їм судилося провести решту життя на тимчасових низькооплачуваних роботах з неповним робочим днем. Цей період став відомим як льодовиковий період зайнятості, а людей, які закінчили навчання в цей час, як втрачене покоління. І оскільки японська економіка так і не змогла повністю відновитися, до їхніх лав приєдналися молоді люди, які закінчили навчання у 2000-х, 10-х і період останніх 30 років став загальновідомим як втрачене десятиліття. Це безумовно трагедія для тих, хто належить до втраченого покоління, але це стосується не лише їх. Натомість їхня сумна доля негативно впливає на все японське суспільство, і це кидає темну тінь на майбутнє Японії. Є ціле покоління людей, яким зараз 30-40 років, які повністю відсутні на ринку праці. Вони зазвичай живуть з батьками, а часто і без них. Вони ніколи не були достатньо економічно забезпеченими, щоб створити власну сім'ю, і ніколи не мали належної роботи та кар'єри. Близько 15% населення, майже 70 мільйонів людей, вважаються частиною втраченого покоління, і вони складають цю вікову групу. Найважливішу групу для економіки будь-якої країни. Саме люди у віці 30-40 років зазвичай витрачають найбільше на сім'ю, житло, беруть іпотечні кредити, купують автомобілі. Саме вони підтримують роботу економічного двигуна країни. Але в Японії зараз немає кому це робити, і економіка не єдина проблема Японії. Хоча ситуація погіршується через втрачене покоління, і країна зараз стикається з цим. Але ще є одна проблема, що називається суперстарінням. Японія має найвищий у світі відсоток людей похилого віку, майже 30% населення. І старіє швидше, ніж будь-яка інша країна світу. І це частково також пов'язане з мільйонами дітей, яких немало втрачене покоління. До 50-го року співвідношення між людьми похилого віку та людьми працездатного віку становитиме від 1 до 1,3.
60-х. Тобто людей старше 65 років буде майже стільки ж, скільки людей у віці від 15 до 64 років. У будь-якій країні світу люди похилого віку залежать від податків, які платять люди у так званому продуктивному віці. Але в Японії в якийсь момент це стане просто нежиттєздатним. І на додачу до цього втрачене покоління створило ще одну соціальну проблему, яка стає все більш загрозливою для виживання японського суспільства. Це явище називається хікікоморі. Це японські чоловіки, які добровільно вирішили повністю відрізати себе від суспільства і проводять своє життя в повній ізоляції. Ніколи не виходячи з дому і не маючи жодного соціального контексту, зазвичай повністю фінансово залежні від своїх батьків. Перші хікікоморі були представниками першого втраченого покоління, сьогодні їм 30-40 років, які не змогли виконати вимоги, які очікувало від них японське суспільство. Це влаштуватися на роботу, піднятися кар'єрними сходами, створити сім'ю і забезпечувати її. Натомість вирішили повністю відмовитися від усього цього. Але з часом до них приєдналися й інші представники молодших поколінь. Сьогодні в японському суспільстві налічується майже 1 мільйон таких чоловіків і ще більше стоять на порозі приєднання до них. Вони та їхні соціальні явища швидко стають дуже реальною проблемою, що впливає на все суспільство в цілому. Японський уряд усвідомлює вкрай негативний вплив, який існування втраченого покоління та зростаюча кількість хікікоморі мають на японське суспільство та економіку. І уряд оголосив, що намагатиметься допомогти втраченому поколінню встати на ноги та реінтегрувати тих, хто відокремився від суспільства. Проблема полягає в тому, що японська економіка все ще не дуже добре розвивається, і в той же час в ній все ще існує надзвичайно жорстка культура праці. Мало того, що від людей очікують, що вони працюватимуть надзвичайно довгі години і будуть дотримуватись суворої ієрархії, багато компаній все ще дотримуються тієї ж схеми довічного найму, наймаючи на роботу лише раз на рік і просуваючи по службі лише всередині компанії, що унеможливлює для працівників перерви або навіть другий шанс, якщо вони не змогли пробитися нагору. Таким чином, мільйони людей застрягли, і їхня кількість постійно зростає, оскільки все більше молодих людей не можуть досягти успіху в безжальній системі. І врешті-решт просто опускаються руки.